Черкасці пересідають на саморобні тачки. Так містяни готуються до змагань «Крутий спуск», які відбудуться 17 червня у долині Троянд. Взяти участь у перегонах виявило бажання більше десятка охочих. Про перших сміливців та їхні оригінальні тачки – Яна Лимаренко. Сергій з командою готують до змагання свою триколісну тачку «Конус». Хлопці разом працюють на станції техобслуговування. Гуртом і транспорт для перегонів створюють. Зварили конструкцію з підручних засобів. Майже всі запчастини, запевняють, знайшли серед металобрухту. Конструкція в нас зроблена з того, що було під рукою. Ми купували тільки колеса від тачки, тому що у нас не було колеса. Зняв мій напарник по команді Ігор з свого велосипеда. Деякі запчастини використані з сміття, те, що ми знайшли для рульового механізму. Ну, потім ми його покрасимо, доведемо до ладу, а саму обвіску цю, як конус, ми зробимо, щось зробимо, не знаю, ще з чого. Назвали команду «Дороги зачекають», а ідея проекту супертачки не випадкова. У нас задум машинка в вигляді дорожнього конуса, який використовується під час ремонтних робіт доріг. Ну, оскільки ми маємо відношення до автомобільної тематики, хотіли, щоб нас асоціювали з автомобілями, тому вибрали конус, який рухається вниз, так само, як якість наших доріг. Учасниця команди Валентина Піньковська хоче довести, що жінка на борту приносить тільки успіх. Вона допомагала придумувати проект та створювала ескіз. Нині контролює роботу хлопців та надихає. Хлопці звернулися до мене за допомогою придумувати їм ескіз тачки, ну і саме намалювати її. Тому я їм допомогла, придумала ось такий конус, тому що вони автомобілісти, для них це дуже своє, рідне. І так з'явилася така машинка. Команда «Дороги зачекають» – одна із майже півтора десятка, які вже подали заявки на участь у змаганнях «Крутий спуск». Організовує драйвові перегони автомобільний клуб «Черкаси». Тачка до 100 кг веса. Должна иметь рулевое управление и тормоза, чтобы спуститься по данному спуску и безопасно и красиво. Все детали должны быть самодельные, то есть нельзя использовать целые там, части автомобилей, квадроциклов, баки. Нет, это самодельные машинки. Некоторые узлы можно брать от автомобилей, но все на усмотрение участников. Призовий фонд – 10 тисяч гривень. Його отримують автори найкреативнішої та найбільш швидкісної тачки. Креативность идеи – это самая основная оценка. Чуть меньше оценку можно получить за скорость прохождения дистанции. То есть вот здесь тачку сверху разогнали, и как она, с какой скоростью она донизу доехала. Будет ограничение, будет трамплин по трассе стоять, будут препятствия, то есть объезжать, которые нельзя просто так взять и спуститься по прямой. Вот, нужно будет объезжать некоторые препятствия. Вот. И третий критерий – это дальность заезда. Когда мы повернем на улицу Гагарина внизу, там буде прямик до скільки потрібно учасникам. От, і хто далі зайде, то теж отримує вищий бал. Реєстрація на участь у крутому спуску триватиме до кінця травня. Не прогавте свій шанс. За умовами участі та створення транспорту можна ознайомитися на сторінках автомобільного клубу «Черкаси» у мережах Facebook та ВКонтакті. Яна Лимаренко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.